подати на дозвіл. Він про автомату, тобто такою ще не вибирає, знаєте, закритим таке кому бачимо. А ти же висить прочисти автомату? А нема автомату? І що, заходить, що вона не гуляла? Ну, коли вона, звісно, закупляла. Ну, один гуляв на кам, а другий якось тормозили. Так вони ж вдома не гуляли. Первая дорожка свободна, перша дорожка. Ты знаешь, у нас уже, когда тут прямушка притянута, наконец-то и закручена, вот сам уже сумма. Не знаю, нормально, ты меньше стопорил. Так, знаешь, это больше сильно. Не рахуйте, давай. За дорожку.
А, знову був.